Слава Ісусу Христу! Ви дивитеся «Живе телебачення». Це медіа Української греко-католицької церкви. Ми продовжуємо серію розмов у циклі «Зцілення ран війни». Багато гостей вже були в цій студії, у кожного своя історія і своя, можливо, навіть методика зцілення цих ран, тому що кожен переживає війну по-своєму. Але я думаю, що байдужих людей до того, що відбувається в нашій країні, мало. Чомусь мені там хочеться думати, а небайдужих, ті, які з кожним днем наближають нашу перемогу, ми якраз і запрошуємо до нашої студії, аби вони поділилися своїм досвідом виживання у цій війні. Сергій Позивайло, воїн Збройних сил України, до 2022 року, до повномасштабного вторгнення, програміст і, не повірите, організатор мега-маршу у вишиванках. Чесно вам скажу, про мега-марш знала, але про те, що його організував цей козак, який сьогодні в нашій студії, я не знала. І виявилося, що ще й не сам організував, але це вже інша історія, якою, я сподіваюся, Сергій поділиться. Сергій, я вас вітаю в нашій студії. Вітаю, дякую за запрошення. Знаєте, я дивлюсь на вас, у вас таке світле обличчя, усміхнене, і іноді хтось каже, я такий сірий, я такий деморалізований, ви третій рік в Збройних силах, а ви посміхаєтеся. Тобто рецепт зцілення ран війни якось у вас на обличчі, мені здається. Ну, справа в тому, що я у відпустці, я з своєю сім'єю, своїм сином, і оцей дитячий сміх, те, що біля тебе твоя сім'я і твоя дитина, це найперший рецепт для усмішки, звичайно. І я би хотів побажати всім, хто нас дивиться, військовим, щоб вони теж мали змогу поїхати в відпустку, побачити сім'ю, тому що це те, заради чого ми йшли, це те, що нас тримає і що нам дає рухатись далі. Це наші сім'ї за нашими спинами. Я недаремно згадала про мегамарш у вишиванках. Тобто, мені здається, пасіонарій, він чи в житті мирному, чи тоді, коли війна таки реально приходить на твою землю, він проявляє себе найперше. Це теж, напевно, не просто було організувати перший мегамарш у вишиванках. Тоді ще навіть і думки про це не було ні в кого десь там, скажімо, на державному рівні. Зовсім ні. І єдине, що перший, це зі слів Андрія Бабінського, бо я долучився вже, здається, на 8-й чи на 9-й. А, навіть так. Так, так. Тобто, а на перший взагалі прийшло 4 людини, і, на жаль, двоє з них уже загинуло. В тому числі і Андрій Бабінський. Андрій і Максим Непайпиво. Теж досить відома особистість. Ви були друзями? Так, так. З Андрієм ми були, мабуть, кращими друзями. З Максимом менше спілкувалися, але обидва вони були дуже непересічними особистостями, легендарними, не побоюсь цього слова. І для мене велика честь от зараз мати змогу сказати, що ми були друзями. І це те, що я можу розповідати людям, це те, що я буду розповідати своєму синові, коли він буде вже це розуміти. А наскільки це було справді тоді сміливо в той час організувати мегамарш у вишиванках, навіть якщо у вас четверо, ну, тих людей було четверо? Ну, спочатку це виглядало так, ну, там, купка людей у вишиванках, як пояснював Андрій. Але це була декларація ідентичності. Так, так, як пояснював Андрій, він сказав, що от в мене є вишиванка, мама там мені її подарувала, вона висить в шафі, я хочу її вигуляти, і щоб в мене був привід не тільки там на одягнути, коли там кажуть в школі чи в університеті, а вдягнути її в будь-який там вихідний і пройтися по вулицях Києва. І десь році в 12-му, 2012-му, були випадки, коли ми йшли колоною, і нас там було вже не 4, а там десь 200 людей з державними прапорами ми йшли. Нам на Андріївському звозі там деякі там бабусі кричали, що фашисти, бендеровці. Ну, і ви це просто був... йшли з державними так, прапорами так, в себе в країні, у вишиванках. В центрі столиці. Тобто ми не говоримо навіть там, що це було десь там на сході, де більше проросійських настроїв, чи ще десь. Ні, це було всюди, це була політика Росії, яку ми відчували по всій території країни, на жаль. І саме оця політика Росії, яка проводилась, вона вилилась у цю війну. Ще з 2014 року і в її продовження з 2022, на жаль. Ну, але потім все-таки цей мегамарш став справжнім мегамаршем, і вже тисячі йшли колонами по київських так. вулицях. Щоправда, це сталося вже, здається, після того, як війна почалася на Донбасі і був тимчасово анексований Крим. Так, наймасштабніший мегамарш відбувся весною 2014 року. За підрахунками журналістів було близько 5000 людей. Але ми вже йшли повз стіну пам'яті, повз Грушевського.
де відбулися події Революції Гідності, де вже були на стіні пам'яті перші портрети загиблих на війні. І так, з Мегамаршу дуже багато людей, принаймні з ініціативної групи, хто був, ну, з ким я більше знайомий, так, тому що, звичайно, я не знаю всіх 5000 людей, дуже багато людей воює і, на жаль, багато загинуло. От я хотіла сказати, чомусь мені здається, що з цього мегамаршу, маршу люди якраз і пішли прямо у ті військкомати, які не могли вмістити всіх охочих в перші дні повномасштабної війни, які хотіли піти у військо. Ви також у березні пішли? Так. На самому так. початку. А що ви сказали дружині? Ваш маленький син вже тоді народився? Ні. Син... Тобто ви ще чекали на дитину? Ні, в нас ще не було дитини. До повномасштабної війни ми планували. В 2022 році планували працювати над дитиною, створенням дитини, так. Але потім почалась повномасштабна війна, і ми виїхали з свого дому, який був в Прирпінні під Київщиною. І... Ви встигли до окупації? Так, ми встигли от буквально в кілька годин розминутися, тому що 25-го числа зранку уже в новинах від сухопутного штабу, здається, Збройних сил України була інформація, що заходять ворожі танки до Ворзеля, в бік Ірпіня, в Бучу. І ми виїхали в сторону Житомирської траси, не дуже далеко, в Макарівський район, який теж сумнозвісний. Потім так, постраждав. Так, але ми там були трішки осторонь, і, здається, 3 березня, коли було вже тихо, тобто ми візуально це все чули навколо нас, відбувалося, що коли було вже затишшя з боку Житомирської траси, ми її перескочили і поїхали до батьків на Черкащину. Наступний день я пішов у військкомат, і 5 числа я вже поїхав в навчальний центр в Старичі. Про те, що народився у вас син, ви вже дізналися у війську? Так, з сином історія цікава. І можете розказати? Ми планували, і, звичайно, ці плани відклали. Та? Ми дуже хотіли дитину, дуже був ніби як час, ми до того дозріли морально. Я поїхав на навчання до Британії. Ми всі плани відклали, я поїхав на навчання до Британії, і коли я звідти... На навчання вже військові, так? Так. Я вже служив. Адже у вас була технічна освіта, так? Так, я вже служив, і я поїхав туди, вже безпосередньо там я дізнався, що я туди приїхав як перекладач. Це був дуже цікавий досвід, ми навчали нових мобілізованих, там було 3 тижні інтенсивного навчання, я бігав з ними теж як військовий, я мав вже певний досвід, ну, насправді це смішно, скільки в мене, це був липень 22-го, це було 4 місяці служби за плечами, так, але для людей, які тільки прийшли, показати, як припасувати спорядження чи ще щось, такі елементарні речі я міг. Звичайно, я не міг їх там навчити якимось бойовим речам, бо в мене не було такого досвіду, та, але як там носити форму, як припасувати, що зробити, щоб було зручно, це я міг допомогти їм, і там були дуже професійні інструктори з наших партнерів. От, і повертаючись до теми дитини, так, коли ми повернулися в Україну, я приїхав у Львів, і я так досить нахабно подзвонив командиру батальйону. Ну, я тоді ще був досить свіжим військовим і міг собі таку штуку дозволити. З цивільного життя, так. З демократичними поглядами. Так, ви ж просили повідомити. От я вам дзвоню, повідомляю, що я повернувся, і тут, ну, майже випадково дружина приїхала. Можна я на добу тут загублюся у Львові? Можна. Загубився на добу у Львові, а потім... Ми дізналися, що в нас буде Михайлик. І я потім підходив до командира і кажу: "Командир, ну, дякую вам. Я дуже успішно загубився у Львові." Насправді, мені здається, навіть такі історії, вони дуже добре впливають на людей, які сьогодні, ну, може, розгублені, може, втомлені, може, деморалізовані. Ми розуміємо, 3-й рік повномасштабної війни, але можна розуміти, що навіть іноді дрібнички, хвильки, секунди, один день дають людині щастя на все життя, бо з'являється інша перспектива. Так і є. Гаразд. Але однаково ви в Збройних силах, і оскільки у вас технічна освіта, то ви, я так розумію, маєте доволі складні завдання в своїй службі. Але я знаю також, що у вас є Золотий Хрест. І я вперше в житті говорю з людиною, яка має Золотий Хрест як нагороду у Збройних силах України. Це насправді для вас що? Ну, перш за все, для мене це велика честь. Тому що я знаю людей, які мають цю нагороду і які, скажімо так, були і отримали її за дії набагато більш небезпечні, загрожуючі їм життю. І для мене дуже велика честь бути в одному строю з ними. Ну, і зараз серед них я можу
конкретно назвати одне ім'я, це Олекса Бик, який 9 місяців пробіг під Бахмутом, який чудесний поет, пісняр, але й прекрасний воїн, і для якого війна почалась далеко не в 22-му році. Так. І от я, чесно кажучи, не думав, що колись матиму таку нагороду, і для мене величезна честь бути в строю людей, які її заслужили. Угу. Як це сприйняли в родині? Ну, вони дізнались майже випадково, бо я сказав тільки дружині, дружина сказала мамі, і так понеслося. А так, то загалом я не хотів це публічно там виставляти десь у Фейсбук чи ще щось, тому що я не можу розповісти, чим я займаюсь. В мене досить специфіка роботи така. Ну, ми розуміємо, це військові, ми не випитуємо так, навіть. І тому просто не можучи розповісти, за що ти отримав нагороду, хвастатись нею, я не хотів. Тому от мама дізналась, мама плакала, батько вітав, але ну, мені приємно, але це для мене не є там щось таке, ну, це просто дякую, працюємо далі. Ваш стан після того, як з'явився у вас маленький син, наскільки стало важче, можливо, концентруватися на службі, на роботі, адже додалося відповідальності в житті, правда? Відповідальності дуже додалося, але, скажімо так, я коли їхав з військкомату 5 березня 22-го року, то одна з думок, ну, тоді була ситуація досить страшна, досить все виглядало загрозливо. І, а зараз ні, вибачте? Ну, з погляду тих часів, то зараз трішки краще. Зараз ми все-таки це показали, що ми щось можемо і просто так не здамося. А тоді було дуже багато невизначеностей. От. І думав тоді тільки про одне, що в мене немає сина, в мене немає дитини, яка би понесла свої гени після мене, та була продовженням. І коли вже син народився, почалося мрії про те, що хотілося б, щоб його виховати, щоб він все-таки мене пам'ятав. І це насправді те, що найважче. Це розлука з сім'єю, це коли от ти приїздиш, а дитина тебе так спочатку дивиться трішки, типу, де ти був, хто ти такий. Потім роззнайомлюється. Оце найважче, це розлука з сім'єю. Не якийсь там холод, не якісь там умови, не робота важка, а розлука з сім'єю – це те, що в тебе постійно на бекграунді, ти про це думаєш і куди постійно хочеш, куди постійно линеш, подумки чи не подумки. Та, і от і все. Хочеться просто, щоб дитина виросла і, можливо, коли він уже буде свідомим, то він не чув цих ракет, як уже в мене дружина. Вона може відрізнити, де є вихід ППО, де летить шахед, де летить ракета, коли можна йти в укриття, а коли вже нема сенсу, бо не встигнеш. Це той досвід, який би я не хотів, щоб ще знав і Михайлик. Абсолютно, мав. Це точно. Ви людина-пасіонарі, ще раз кажу. Ви з тих активних небайдужих українців, котрі за будь-яких влад, за будь-яких часів, перепрошую, ідентифікували себе як українець, навіть тоді, коли якісь там з боку несвідомі бабусі кричали, що це українець, це фашист. Ну, ми знаємо, звідки ця теза і хто її сюди нам заслав. Скажіть, будь ласка, як ви, як людина демократичних, вільних поглядів, козацьких, так, поглядів, адаптувалися в армії? У нас було багато воїнів ЗСУ в цій програмі, і один із них, Едуард Драч, теж відомий бард, Теж козак із Черкащини, він сказав, що українці мають досвід партизанської війни, а армією, традиційною армією, постійною такою, так, нам ще треба стати. Це правда? Почасти так. Але партизани, вони можуть чинити дуже сильний опір, але не можуть виграти війну. І от мені дуже подобається слова Мирослава Симчича, так, легендарного упівця, який каже, що ми цю боротьбу почали і вели успішно, а вам тепер належить відстояти те, що ми започаткували. Тобто вони боролися за українську державу тоді, коли у них не було підтримки світу, у них не було, вибачте, Абрамсів, F-16-х, в них не було надії навіть на перемогу. Тобто вони йшли, знаючи точно, що йдуть в один кінець. Але вони задекларували ідею всьому світові. Що ми все-таки будемо боротися за свою державу, незалежно від того, як все буде. І от зараз уже той час, от ви кажете, чи зараз не гірше, от зараз якраз той час, коли тільки від нас, сучасників і тих, хто зараз живе, залежить,
як далі піде історія, по якій спіралі? Чи ми підемо знову на нове коло боротьби за українську державу? Чи ми все-таки її відстоїмо і далі вже почнемо розвиток? Тому що боротись почали ще у Півці, ще 100 років тому у Енерівці. А у нас є унікальний шанс закінчити цю боротьбу, у нас є унікальний шанс здолати Росію, у нас є допомога партнерів, у нас є нові технології, у нас є сучасна зброя, нам так, потрібні люди, нам потрібно, можливо, більше зброї, але в нас є велике бажання, і оце от ядро, скажімо так, пасіонарів, людей, які мотивовані нищити ворогів, ну, от воно є, і воно рухає, в тому числі, і Збройні Сили вперед. Тобто чітка структура УПА, вона була, навіть в партизанській армії. Зараз у нас є також чітка структура Збройних Сил. Ми бачимо, що Збройні Сили розвиваються, так? Тобто ми йдемо в ногу з часом. Більш того, ми не просто наслідуємо, ми задаємо тренди. У нас створилися сили безпілотних систем. Так. Таких, здається, немає ні в кого ще в світі, так? Ми почали застосовувати безпілотники тоді, коли, ну, там, для всіх, там, ще не в 22-му році, ні, там, якісь фантоми DJI, там, «Повернись живим» закупляли дуже так, давно. Так, так, так. Та? І, тобто, ми це почали застосовувати, ми це почали впроваджувати, і зараз весь світ на нас дивиться, як ми це робимо, і навчається. Тому що, на жаль, можна сказати, що ми стали якимось, якоюсь мірою полігоном, але якщо нам дають якісь круті технологічні рішення, і ми їх тут можемо застосувати, то окей, дякую, давайте більше. Тому що ми боремося за свою землю. Але ви сказали, є оце ядро пасіонарів, людей ідейних в армії. Ми все більше і більше чуємо і такий дивний якийсь оце абревіатура СЗЧ, чого раніше в нашому лексиконі не було. Ми чуємо про те, що провалюється мобілізація. Як ви уживаєтеся в одних підрозділах? Ви, яка знає прізвище Симчич, а хтось, можливо, про нього і не підозрював, про такого героя, так? Як ви знаходите спільну мову, аби армія і далі боролася? Ну, скажімо так, в мене в підрозділі немає нікого, хто би пішов в СЗЧ. Мій підрозділ складається на 90% з мобілізованих. Так. І, ну, там решта кадрові військові, так, там офіцери в основному. І ми всі мотивовані робити свою роботу якнайкраще, особливо, коли ми бачимо результати. Ми хочемо працювати ще і ще. Скажімо так, є частина людей, яка приходить, ну, яка мобілізується, тому що там дали повістку і все. Але коли вони стають от в один стрій, тут уже нема такого, що ти там можеш якось, ти або працюєш, або не працюєш, і, ну, ти тоді не потрібний, ти тоді, вибачте, вантаж, який, типу, волочить весь підрозділ, тоді тебе змушують працювати. Тому ми стараємось вибудовувати так службу, ну, взагалі, із побратимами спілкування, що, наприклад, якщо там хтось не знає, там, хто такий Симчич, то десь в розмові ми про це поговоримо, і нас немає, ну, от, якихось там дорікань один одному. Ми один одного давно знаємо, жили в різних умовах там разом, і оце от знайомство, воно відбувається дуже швидко, досить кілька ночей поспати там або пережити разом один ракетний обстріл, і ви вже дуже близькі друзі. І от, як це пояснити? Так і поясніть, як бачите, як от чуєте. Коли ви стаєте от такими от близькими людьми, так, ви вже можете говорити на різні теми абсолютно без якихось там упереджень. Так? Угу. І коли там людина чогось не знає, ти їй можеш пояснити. І людина, можливо, якісь свої погляди перегляне, вибачте за тавтологію, так? Але стосовно мобілізації, я буквально вчора був в військкоматі в Бучанському, так. І я був дуже здивований, там було, ну, людей 50 черги, тобто мені треба було відмітити свій відпускний лист, угу, що я пробув, і було досить багато людей, тобто мобілізація є. Якого віку приблизно? Десь такого, так як я, там 30-40 років. Так. Була частина, хто було видно, що вони не будуть служити, що вони прийшли проходити там ВЛК, можливо, там обмежено придатні чи непридатні, але були люди, які так мобілізуються. І до нас також зараз підрозділ приходять нові мобілізовані люди. І стосовно мобілізації, я взагалі хотів би сказати, що зараз
можливостей набагато більше, ніж було в свій час у мене. Та? Тобто я, коли приїхав на Черкащину, подзвонив там кільком друзям у Києві, вони кажуть, ну тут уже нема опцій, типу, тут людей вистачає. Я просто пішов у військкомат і далі, як пощастить, куди потрапив. Та? У мене там було навчання 3 дні, про що я офіційно он запис воєннику. А зараз можна обрати підрозділ. Тобто, от що, якщо зачіпати тему СЗЧ, чому люди там йдуть? Це моральне виснаження, це втома, це, можливо, десь неадекватність командирів. Тому от тим, хто зараз ще не служить, в них є опцій набагато більше, ніж було у нас. Можна обрати підрозділ, можна знайти там по знайомих, там, хто хороший можна командир. Можна перевестись? От перевестись, ні, на жаль. Та? Тобто в нових цивільних зараз людей набагато більше опцій, ніж у мене, який вже служить 2,5 роки. Тобто перевестись дуже важко. Історія з переведеннями дуже важка. Я знаю, зараз працюють, хочуть реформувати цю тему. Так. І це теж на краща зміна, тому що тоді буде конкуренція. До кращого командира будуть переводитися люди, в кращий підрозділ будуть переводитися люди, і буде відразу видно, буде відразу рейтинг. А в цивільних зараз опцій маса. Тобто є рекрутинг, можна обрати, куди ти хочеш працювати, ким ти хочеш, за напрямком. Там інженер, будь ласка, є інженерські служби. Там просто знаєш гарний комп'ютер, будь ласка, діловоди хороші теж потрібні. Там кухар, прекрасно. Я можу по собі сказати, як це важливо, коли вас смачно годують. Звичайно. І опцій є багато. Не всі потрапляють в штурмовики, і не всі гинуть. Тобто, звичайно, ми бачимо щодня, дуже багато людей гине. Але якщо брати суху статистику, сухі цифри, то відсоток, він не такий значний. Ми, на жаль, не можемо говорити конкретні цифри. Я їх більш того не знаю, абсолютно. Я не представник Міністерства оборони. Але я дивлюся по своїх друзях, хоч я маю, на жаль, багато вже номерів телефонів, які не будуть відповідати ніколи. Але я бачу багато людей, які воюють так само з початку або там з 22-го року і успішно воюють. І от мені би хотілося, щоб це, от, що я от зараз розповів, це доносилося звідусюди. Тому що оце якраз той посил, який має чути цивільна людина, і щоб мотивувало якось до мобілізації. Так? Цивільні люди. Багато військових кажуть, що потрапляючи із лінії фронту в цивільне життя, відчувають оцей контраст у настроях, і це їх деморалізує. Чи ви також це відчуваєте? Ну, будучи відвертим, є таке. Не завжди, але це ще, мабуть, залежить від того, з яким настроєм ти їдеш. Я просто не концентруюсь на оточуючих. Я їду завжди в першу чергу до сім'ї. У мене є там кілька друзів, з ким ми спілкуємось. Але контраст, звичайно, відчувається. І контраст Києва, там, наприклад, 22-го року, чи Одеси 22-го року і зараз, це абсолютно різні міста. Абсолютно. І так, це ні для кого не секрет, що зараз вся ця так звана вата, вона почала піднімати голову. Але я думаю, що не без допомоги різноманітних телеграм-каналів, анонімних російських тіктоків і так. Звичайно, ми маємо розуміти, що це Росія, вона воює не тільки зброєю, не тільки там м'ясними натовпами, а і от такими от інформаційними атаками, і оціми всіма ІПСО. І, звичайно, це там тебе як військового, коли ти приїжджаєш додому, там злить, коли ти чуєш навколо там, ой, ТЦК, ТЦК. Вибачте, якби ми не пішли свого часу в ТЦК, то що би було зараз, так? І просто треба, щоб це, можливо, уже там більш таке глобальне завдання, але оця інформаційна кампанія з нашого боку велася активніше, та? Тому що ми можемо протистояти там Росії зброєю, але ми маємо протистояти її в першу чергу успішно інформаційно. Боротьба за голову людей всередині нашої країни так має бути на нашому боці. Тому що не повинні військові, там, тому що ТЦК – це теж Збройні Сили. І як ми дійшли від «Дякую ЗСУ» до того, що там ТЦК, туди не їдьте. Палити машини військовослужбовцям, це так? Не, це нонсенс. Коли так наших дітей бути вербують на злочини проти так, наших же військових. Так. Це фактично і є яничарство, яке було у всі часи. Тобто перевербування, перевиховання наших дітей на сторону ворога. І це дуже-дуже важко сприймається. Так, але я не думаю, що це все-таки перевербування. Це, скоріше за все, недопрацювання нашої інформаційної кампанії. Тобто, і я не думаю навіть більш того, що людина, яка це робить, вона стає там відверто сепаратистом, просто купується на легкі гроші. І просто повинна бути невідворотність покарання, якщо ці люди будуть знати, що покарання буде суворе і однозначно буде, то тоді ці гроші вже будуть їй здаватися не такі легкі, не такі оманливі. Та? Ну і, звичайно, інформаційна політика, тому що
ми знаємо, заради чого ми боремось, і про це повинні говорити всі, і тоді не буде таких от, що там не все так однозначно, давайте миритись. Це нонсенс, це неможливо. Сергію, ви видаєтеся людиною дуже сильною, і в той же час дуже такою світлою, легкою. Дякую. А чи бувають у вас відчаї в час служби? Чи бували? І як ви знаходили шляхи оцього зцілення, цієї рани відчаю? Тому що це також, вочевидь, не одної людини стосується у Збройних силах. Ну, були моменти, коли було дуже складно, коли щось там не вдавалося по службі, і були вдома складно. І я звертався там до знайомої і казав, слухай, щось я не вигрібаю, порадь мені психолога. Потім проходило кілька годин, я казав, ти знаєш, ну, насправді мені складно, але дружині вдома складніше. Давай психолога дружині, а я піду посплю, і мені стане краще. Тобто, ну, для мене, перш за все, якісь варіанти виходу з кризи такої, так би мовити, це здоровий сон по можливості. Ідеально було б займатися там якимось спортом. Хоча, ну, будучи відвертим, я майже не займаюся спортом, просто не вистачає часу. Ну, в армії хіба ж немає військової підготовки якоїсь фізичної? Ну, тут же ж немає як такого, типу, що ми там живемо там за розпорядком, графік і все. Тобто це на саморозвиток, скажімо так. Коли є змога, звичайно, але якщо там є змога і є сім'я поруч, то я надам перевагу розвагам із сином. А це, до речі, теж досить непросто фізично за ним побігати. До речі, про сина, так, він вже ж трошечки підріс, бігає, там уже перші слова говорить. Напевно, це також ліки, коли відчуваєш якусь потребу в зціленні душі так. і тіла, так? Так, так. Коли дитина до тебе там сміхається, тягне ручка, обіймає, вилазить на тебе, це неймовірно приємно і так. Це безперечно зцілює. От я дуже вдячний своїй дружині, що вони переїхали до мене там в Одесу, так, і в мене була змога їх бачити певний час. Ну там не щодня, звичайно, але все-таки там бачитися раз в півроку чи бачитися там кілька разів в тиждень, ну це велика різниця. І звичайно, так набагато легше, ніж коли ти не бачиш їх довгий час, і це дуже сумно, і це важко. А так, то є різні психологічні техніки. Я, наприклад, користуюсь додатком «База» від організації «Вільний вибір». Так, там є в тому числі трекер настрою. І от чомусь так виходить, що я трекаю тільки поганий настрій. От коли мені там сердито, я не знаю, що зробити, я заходжу туди і пишу, що сьогодні я почуваю там сум, злість, там ще щось. Там є якісь статті, де можна почитати і визначитись, що в тебе там. Я якийсь час думав, що в мене депресія, почитав там статті, а потім зрозумів, що це просто перевтома. Подумав, що дружині не буду це говорити, тому що вона з дитиною не спить, вона з дитиною 24/7, і плюс в неї ще робота. Не така вже в мене і перевтома. От. Знаєте, зараз Київ просто випробовують на міцність щоночі шахедами загарбники московські. І я боягузка, я боюся. Щовечора, лягаючи в ліжко, я розумію, що це рулетка. Знаючи, які вже були випадки в Києві. Але щоб себе заспокоїти, я думаю про те, яким буде життя після перемоги. Чи ви про це думаєте? Якщо так, то що ви собі уявляєте? Величезний мегамарш уже на 10 тисяч у вишиванках. Ну, по-перше, хотів би сказати, що це нормально, що ви боїтеся. Той, хто не боїться, той, мабуть, повний дурень, тому що, ну, це нормально, це нормально. І мріючи про життя після перемоги, це досить складно. Єдине, що я хочу, це взяти сім'ю і поїхати десь, можливо, до океану, або десь в гори хоча б, тому що моря мені вже вистачає, ну, просто побути з сім'єю, навчити сина плавати, можливо, навчити сина ходити під вітрилом. Більш того, я і сам би хотів це зробити, так? І от мої мрії, вони такі от прості. Побути з сім'єю, десь відпочити, насолодитись природою, насолодитись буттям разом, так? Стосовно мегамаршу, однозначно він буде, коли загинув Андрій. Ми провели, я не зміг бути, я був на службі, провели в Києві маленький марш пам'яті. Як мінімум один ми проведемо. Так от говорив Андрій, і так говорив Максим Непийпиво, що життя триває, точиться війна, так? Це хіба не фраза БК? Так, ні, це не фраза БК, здається, це фраза Анатолія Лупиноса. А Лупиноса, так, Анатолій Лупинос. Так. От, так, війна забрала наших друзів, але ми їх ніколи не забудемо, і
наші от спогади, вони будуть завжди про них. І оцей марш, який пройде, я думаю, що він не буде там багаторазовим, я думаю, але як мінімум один в пам'ять про наших полеглих друзів ми проведемо обов'язково і згадаємо всіх. Але для цього нам ще треба перемогти цю гідру, яку як не рубай, а вона все рівно свої щупальця на землю українську простирає. Ми переможемо. І я бажаю, щоб всі мрії нашого гостя сьогоднішнього здійснилися. А найголовніше, вам побажаю не розгубити оце світло, яке ви випромінюєте, тому що воно є для багатьох, я так думаю, навіть для мене в цій студії, в цій розмові з зціленням ран. Дякую вам. Дякую вам. Дякую величезно, за розмову. Мені дуже приємно. Дякую за розмову. Сергій Позивайло, воїн Збройних сил України, один з співорганізаторів, співзасновників мегамаршу у вишиванках, програміст у мирному житті. Добру розмову з гостем провадила Галина Бабій.